Оскільки сам Бог, Господь Бог і природа вділила нам цей кусок щастя мати на своїй території цю рослину, то ми вже більше 10 років опікуємося над ним і займаємося штучним його розведенням. Заклали в першу чергу у свій власний дендрарій коло нашої контори і займаємося його професійним розмноженням у лісовому розсаднику Шаланківського лісництва. І відповідно через 2-3 роки його вертаємо у ліс, у природне середовище різних умов місцезростання. І будемо спостерігати, як він розвивається не тільки на скелевих оголеннях, а й у більш придатних умовах Шаланківського лісництва, Виноградівського лісництва. Також ми роками вже традиційно до нас звертаються колеги з Мукачева, з Ужгорода, з Бичкова. Цікавилися наукові установи харківських вищих учбових закладів, Львова, нашого національного університету лісотехнічного, київські наші дослідні центри цим займаються. Ви забезпечуєте саджанці? Так, забезпечуємо їх і саджанці, і інформацією, моніторингом розвитку. На нашій погляд, дослідження, ця рослина вже природнім шляхом відвоювала, так би сказати, в кавичках, природнім процесом зайняла вже площу около 7-8 гектарів. Вітер, птахи, тварини розносять його насіння осінню, весною проростає, і на тих скелевих оголеннях він досягає деревини другої величини. Думаю, що у більш придатних умовах воно буде більш інтенсивно розвиватися. Для спостереження і дослідів у 2013 році ми в ході акції «Майбутнє у твоїх руках» силами за допомогою учнівської молоді Шаланківського учнівського лісництва створили плантацію ясеня білоцвітна на площі 1 гектар. І в подальшому сподіваємося на більшу підтримку як громадських організацій, державних установ, на те, щоб цю красиву, надзвичайно красиву декоративну рослину підтримати і розмножити, щоб вивести його із того стану небезпечності зникання.